Великдень на війні. Капелан Василь Довганюк із однодумцями знову їздив на передову. Для них це уже стало традицією – вітати наших захисників із святами. Везуть усе необхідне, кажуть їм, як і на початку війни, потрібні і речі, і продукти харчування, і слова підтримки. Знову важка дорога на схід, щоразу небезпека поруч, але волонтерів це не лякає. Вони вважають своїм обов'язком їздити до наших захисників. Обесі. Сьогодні пересвятковий час, ми відвідуємо наших друзів і бачимо, як ходять, розміновують дороги, переглядають, чи немає мін, тому що ця сторона, де ми їхали, дуже небезпечна. Але ми щасливі, що ми відвідуємо наших друзів, відвідуємо разом з побратимами. З капеланом Василем Довганюком напередодні Великодня на схід поїхав ветеран війни Олег Туєжин, лікар з Отинії Олександр Гуцуляк, волонтери Камо Варданян, пан Василь з Канади. Уже повернувшись додому, капелан трохи втомлений, але усміхнений. Дякую усім небайдужим, які розуміють, що війна триває і завжди підтримують наших захисників. Хочу подякувати всім тим, які підтримують воїнів на сході. Щоб не казали ми, а війна триває, жорстока війна, кожен день гинуть хлопці. І навіть сьогодні знову помер наш побратим, спецназовець, від поранень лікувався за кордоном. І тому оця допомога, яку ми постійно, чи на Різдво, чи на Великдень їдемо на схід, вона потрібна так, як святе причастя у церкві. І хочеться, щоб ці пасочки ми вже не везли на війну. Хочеться, щоб ми їх везли десь на весілля, щоб ми їх десь везли вже в родини допомогою. Протягом тижня наші краяни-волонтери відвідали багатьох військових у 16 місцях на передовій. Тиждень освячували Пасхи, щоб кожен міг відчути свято Великодня. Як сказав один з бійців, Великодній четвер, чистий четвер, і один до другого каже, ну сьогодні вже посвятили Пасху, то але ще піст. А другий відповідає йому, я чую, вже як отець-капелан приїхав, то вже в нас нині Великдень. І це було дуже приємно чути, бо до них так ніхто не приїде. Ми були на Світлодарській дузі, ми були район Авдіївки, ми були в Новотошківці, де бої тривають. Тут ми пасочки роздаємо, і тут біля нас кілька метрів проїжджають танки, БТРи, і направді це і страшно. Був випадок, ми тепер їхали, бо от хочу сказати, що ми вже четвертий раз цього року на сході. І ми приїжджаємо, заблукали, правда, у полі, десь уже 10:30 ночі, і нас не пропускають. Я кажу, ну, ми там, нас чекають уже. Він каже, ми не можемо, тому що дорога прострілюється сильно, це вже є ворог дуже близько. І так і було. Ми все ж таки упросили, без світел, без фар. Ми приїхали, нас там вже чекали друзі, маленькі маячками світла нам показали, куди заїхати. І ранком, коли ми повертались від них, посвітили пасочки вночі, ранком повертаючись, місія ОБСЄ – розмінування дороги, тому що дуже багато мін впало на дорогу, і приїхали розміновувати. І ми так поміж тими мінами їхали, попри розірвані мости, їхали до других побратимів. Щораз менше людей допомагає військовим, але вони є, і це не може не тішити, каже капелан Василь Довганюк. Завдяки небайдужим наші захисники відчувають, що вони потрібні і недаремно ризикують життям, захищаючи рідну Україну. Народ і армія єдині. Просто, щоб вони знали і ми знали, що чим більше ми будемо допомагати, тим скоріше війна закінчиться. Бо всі переключились на вибори. Я не хочу ні про що говорити, тому що якщо ми так зациклюємося на вибори, то президенти, Україна, у нас це президенти поміняються, а Україна – це і ми, це і народ, це є ті, які дійсності хочуть змін. А щоб були зміни, треба починати в першу чергу від себе. Бо ну, від себе починаючи, це треба робити добро, бути милосердним. Тому всіх закликаю робити добро, бути милосердним, бути щасливим. Всім бажаю дочекатися прекрасних змін в нашому народі. І Україна буде благословенна Богом, тому що тут найкращі люди, найкращі традиції наші. І
я думаю, що світло Божого такого милосердя зійде на нас, і Україна підніметься, буде найсильнішою нацією в Європі.